Thank you so much, Secretary. Дуже дякую вам, генеральний секретарю. Дорогі друзі, дякую вам за швидке скликання нашої ради. Швидка реакція зараз насправді означає безпеку. Сьогодні я був на полі бою в місцях, де російська армія концентрує більшість своїх зусиль для наступальних операцій. На відміну від наших солдатів, окупанти мають достатньо зброї, достатню кількість боєприпасів, і найгірше, вони, на жаль, досі мають контроль над нашим небом. За таких умов, наші українські солдати, справжні герої, вони роблять все можливе, щоб стримати російські наступи. Але це несправедливо. Стояти проти бомб, лише маючи хоробрість. Відвага наших людей не може бути єдиним захистом від дронів та ракет. Наші позиції на полі бою потребують справжнього захисту від повітряних ударів. І наші міста, наші селища, вся територія України потребує справжнього захисту неба. Цього ранку наші міста Дніпро, Кривий Ріг та Синельникове піддалися російським ракетним ударам. У Дніпрі звичайна житлова будівля була знищена, і люди були у пастці під завалами. Залізниця та автобусна зупинка були пошкоджені. Це лише один ранок у нашому місті. Черговий удар російських терористів, які вдень та вночі наносять по наших містах та спільнотах. В таких містах, як Харків, Одеса, Суми, Чернігів, Миколаїв, Херсон, Дніпро, ці міста та інші, вони не мають належного захисту проти російських терористів. І коли я готувався до цієї розмови, вони вдарили по морському порту Південний в Одеській області. Декілька ракет нанесли удар по портовій інфраструктурі. Не лише по українській, а й по сінгапурській. Від початку лише цього року пройшло лише трошки більше, ніж 3 місяці. По Україні було завдано ударів понад 1200 російськими ракетами, включаючи аеробалістичні ракети, і також понад 1500 шахедів. Частину з них ми змогли нейтралізувати та збити, але лише частину, на жаль, меншу частину ракет. І не всі шахеди, якими іранський режим поділився з Росією. І не всіма, 8000 та 500 керованими авіабомбами. І Росія вдається до більш детально спланованих масованих ударів, які знищують нашу енергетичну систему. Очевидно, що Україна сама не має достатньої сили, щоб захистити себе від російських терористичних атак. І правда полягає в тому, що абсолютна більшість світових країн та країн нашої спільної євроатлантичної спільноти так само їм було б недостатньо власної сили, щоб захистити свої життя. І ось чому було створено НАТО, і ось чому альянси працюють у світі, для того, щоб разом спільно захищати життя, щоб зло не знищувало нас один за одним. І ми бачимо ефект цього принципу, принципу цілеспрямованого альянсу, який деякі з вас показали всьому світу. Шановні друзі, світ бачив такий альянс, який не має рівних у протидії терору. Ізраїль не був залишений на самоті. І майже 100% цілей були нейтралізовані. Це було переконливим свідченням повітряного щита країн НАТО, вашої протиповітряної оборони, вашої авіації. Всього того, що працювало в небі Близького Сходу і знищило не лише іранські дрони і ракети, а також декілька небезпечних міфів. Особливо міф про те, що члени НАТО і їх дії у захисті третіх країн від дронів та ракет залучать країни НАТО до війни, і що збиття шахедів або ракет може бути сприйнято як пряма конфронтація з армією, яка використовує це озброєння. Для дій союзників на Близькому Сході не було жодної потреби активувати статтю 5, і союзники діяли разом
разом, щоби захистити державу, яка не є членом Альянсу. Україна не просила вас надсилати ваших солдат, щоби боротися проти російських окупантів. Українці тримають лінію фронту власними силами, отримують військову допомогу, але зараз допомога все ще дуже обмежена. І, зокрема, ми досі чекаємо на нові пакети допомоги від Сполучених Штатів. Американська підтримка була під питанням занадто довго. Все, що ставиться під питання і стосується захисту свободи, це конкретна відповідь для Путіна. Він більш схильний діяти, коли Захід сповільнюється. Україна просила і просить всіх вас підтримати наші дії достатньою кількістю озброєнь та боєприпасів. І це реалістичний запит. Я вдячний кожному лідеру та кожній країні, яка зараз, в той час, коли ми чекаємо на життєво важливі рішення у Конгресі США, пропонує свої власні ініціативи, щоб справитися з нестачею озброєнь, включаючи артилерію, дрони та інші ініціативи. Але результати кожної ініціативи можуть бути вимірені лише справжніми спроможностями наших солдатів на полі бою, справжніми боєприпасами, справжньою зброєю в їхніх руках. Україна просить вас зробити все, щоб ініціативи на підтримку були реалізовані в повному обсязі. І це очевидно, що зараз, в той час, коли Росія має перевагу у повітрі і може спиратися на свій дроновий та ракетний терор, наші спроможності на землі, на жаль, обмежені. І ви показали, яким чином це може бути вирішено. НАТО об'єднує не лише військову міць своїх держав-членів, але також гуманітарний дух націй. Це альянс, який захищає людей та життя. І відтак повинен у своїх діях спиратися на ідею, що люди є рівними у своїй гідності та правах. І що життя, яке дається Богом, воно однаковою мірою цінне всюди на землі. Ось чому різниця у готовності захистити життя та свободу виглядає так дивно. Десь вона сильніше, а в інших місцях слабше. Десь шахеди збиваються, а в інших місцях ті самі шахеди можуть літати вздовж траєкторії терору. Десь балістичні ракети знищуються, в той час як в інших місцях, на жаль, вони досягають своїх цілей. Десь доставка справді сучасного озброєння є в належному обсязі, щоб захистити життя, в той час як в інших місцях озброєння 21-го століття є найвищою планкою в багатьох вимірах, зокрема, стосовно авіації. Путін повинен бути спущений на землю, а наше небо повинне стати захищеним знову. І це реально, і це повністю залежить від вашого вибору. Вибору, чи життя є справді однаково цінним всюди. Вибору, чи справді у вас є однакове ставлення до всіх партнерів. Вибору, чи справді ми є союзниками. І ми говоримо це прямо. Щоби захистити, нам потрібно ще 7 систем Патріот або подібних систем ППО. І це мінімальна кількість. Вони можуть захистити багато життів і справді змінити ситуацію. У вас є такі системи. Будь ласка. По-друге, ми вже довго говоримо про близько мільйон боєприпасів для України. І вони повинні бути нарешті доставлені на поле бою. По-третє, наші спроможності з дальнього враження. Це абсурдно, коли партнери бояться своєї сили, коли засоби більш дальнього враження. Чим більше засобів дальнього враження матимуть наші солдати у своїх руках, тим ближче буде, тим скоріше настане мир. Поле бою справді потребує ракет дальнього враження та артилерії. По-четверте, авіація. Нам потрібна належна кількість літаків для того, щоб перемогти російський повітряний флот. Нам потрібна реальна кількість
авіації в небі. І по-п'яте, швидкість. Цього року ми не можемо чекати на рішення. Я прошу вас розглянути так швидко, як тільки можливо, наш запит. Кожен із його елементів, відповідно до вашої детермінації. Дякую вам за вашу увагу та підтримку. Я вдячний кожній країні та кожному лідеру за всю надану підтримку для нас. Слава Україні!